Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калиненька, явор молодіє. А кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із загаю, там попід горою. Хлюпочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качерем за ними. Ловить ляску, розмовляє з дітками своїми.